Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! З вами осінній синоптик ЕЦ з прогнозом погоди на четвер, 17 вересня. День триватиме 12 годин 28 хвилин. Сонце підніметься за обрій о 6.19, а спочивати піде о 18.47. На небі молодик, а це означає, що за 15 днів будемо зустрічати повню. Головний синоптичний подарунок – нормальний тиск атмосфери. Нарешті він таким стане вже у першій половині 17 вересня. У Дніпрі день буде ясний, сонячний і теплий. Максимальна температура 28-30 градусів тепла. Вранці та ввечері 18-19. Опадів на погодній мапі не бачу. Вітер південний до 10 метрів за секунду. На півдні регіону у Нікополі та Марганці така сама картина, як і в обласному центрі. Атмосферний тиск у межах норми. Температура повітря від 19 до 28 градусів вище нуля. Жовті води і Кривий Ріг, у вас іще тепліше. Вранці та ввечері 20-22 із плюсом. Найвища температура четверга – 29 градусів тепла. Мешканці Кам'янського, Новомосковська і Павлограда теж не замерзнуть. Плюс 19, плюс 28 градусів протягом четверга. Без хмар, опадів і з невеликим південним вітром. Висока температура повітря характерна для середини вересня у наших широтах. Маю дані за останні 130 років. Мінімальна температура була в 1933 році всього 3 градуси тепла. Зате у 1968 було ще тепліше, ніж зараз. Майже 33 із плюсом. 17 вересня православні відзначають День ікони Божої Матері – Неопалима Купина. Наші предки цього дня ходили в досвіта слухати останні голоси птахів, які відлітають у вирій. І неодмінно слідкували за воронами. Якщо вони сідали головами в різнобіч, день буде безвітряним. А якщо в одну сторону і ближче до стовбура, треба чекати вітру. А ви питаєте, хто древнім дотелевізійним людям про погоду розповідав? Звісно, хто? Ворони! З вами був осінній синоптикет. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!